До суду звернувся прокурор з клопотанням про подовження строку обрання запобіжного заходу, а саме у вигляді застави в розмірі 5 мільйонів гривень та відсторонення даної особи від посади строком до 17 квітня. У зв'язку з тим, що попередній запобіжний захід, строк його закінчився. На даний час виникла потреба в його продовженні. Судом, заслухавши учасників процесу, було вирішено продовжити раніше обраний запобіжний захід в тому ж розмірі, який був застосований раніше, а саме 5 мільйонів гривень, незважаючи на те, що адвокат обвинуваченого просив зменшити суму до 128 тисяч гривень. У зв'язку з тим, що дана особа обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, також існує ризики того, що дана особа буде ухилятися від явки до суду та впливатиме на свідків, тому судом вирішено залишити попередньо обраний запобіжний захід, а також продовжити строк відсторонення даної особи від посади до 17 квітня.